Колеги з академії постійно задають одні й ті ж самі питання про проблеми монтажу пружин та амортизаторів. Сьогодні ми хочемо вказати на труднощі та одразу продемонструвати їх вирішення, де, можливо, ще будуть корисні для вас поради та рекомендації. Райнер, з твого досвіду, що значить для всіх причетних, коли трапляються помилки при монтажі амортизаторів та пружин? Для майстерні, механіка та, звісно, для клієнта. Помилки дратують. Це означає, що коли подібні помилки трапляються при монтажі, цілком може статися, що денний план роботи майстерні буде зруйновано. Це означає, що деталь зламалась при встановленні, і я мушу отримати щось нове, нову деталь. Я не можу дотримуватись терміну обіцяного клієнту. Я можу телефонувати йому і сказати, на жаль, ні, машина не буде готова сьогодні, або ж, можливо, через 2-3 години. Разом з тим, буває і така проблема, що ми не одразу розпізнаємо якусь помилку. Тобто, як майстер, я зроблю тест-драйв, перевірю, що все добре, віддаю автомобіль, і через 2 тижні клієнт повертається в майстерню і каже, у мене проблема, я щось чую, щось там не так. Це означає, що в цей день усі плани майстерні змінюються. Я не можу відіслати цього клієнта, я повинен негайно розібратися з цією проблемою. Я мушу обслужити його в першу чергу. Разом з тим, можливо, мені доведеться ще й дати йому в заміну інше авто, а отже, що витрати можуть значно зрости. І всю цю інформацію, яка, можливо, ще не дійшла до майстерні, ми сприймаємо близько до серця. Тобто ми в академії намагаємося надавати всю можливу інформацію через навчання, щоб можна було уникнути таких помилок. І це важливий компонент безпеки. Це означає, що йдеться про здоров'я та безпеку усіх, хто в автомобілі. Тож, які помилки і які проблеми там виникають? Давайте зараз розглянемо. Тест-драйв показав, що керованість автомобіля якась нечітка. Саме так. Візуально під час огляду ми змогли зауважити несправний амортизатор. Звичайно, ми перевірили все – від верхньої опори до амортизатора та поперечного важеля підвіски. Ми підібрали деталі в онлайн-каталозі. Звичайно, необхідно враховувати, що перевіряються специфічні для автомобіля особливості, такі як обладнання цієї моделі або конституція осі. На основі цієї інформації ми підібрали відповідні амортизатори для цього авто, для модели з багатоважільною стандартною підвіскою. Відбійники та пилозахисні комплекти також замовили. Вони перевірені на сумісність та комплектність. Так, а ще, що часто буває на наших навчальних курсах, люди дуже часто запитують, що ще може статися, як я можу навчити своїх механіків, що там ще треба враховувати. Раніше у нас було багато амортизаторів, щоб продемонструвати це пошкодження, але зараз маємо один. Ми зняли його з авто багато років тому, і там дійсно було так багато помилок, що на його прикладі можна демонструвати їх на будь-яких навчальних курсах. І це справді реальний випадок із практики. Наприклад, тут у нас розтягнута різьба. Така розтягнута різьба – типове свідчення застосування імпульсивного гайковерту. Так, через це маємо занадто великий крутний момент на різьбі, тож вона розтягається. Разом з тим, ще може статися, що і шток поршня почне провертатися всередині амортизатора, а там до нього кріпиться робочий поршень за допомогою гайки. Тож вона може послабитися або ще сильніше затягнутись. І те, і інше насправді погано, до того ж може пошкодитися ще й блок пакету щільнення. Згоден, щоб такого не сталося, необхідно завжди монтувати чи знімати амортизатори в умовах чистого робочого місця, користуючись належними інструментами. Для цього є спеціальний інструмент, за допомогою якого я можу зафіксувати шток поршня і, відповідно, затягнути гайку кріплення. Та буває, що замість користуватись цим інструментом, думають, та я просто візьму тут якісь пласкогубці чи розвідні кліщі, притримаю шток поршня, щоб усе це далі затягнути. І ось що тоді можна побачити, як тут, у верхній частині штока, де у нас є такі пошкодження. Зрозуміло, що таке пошкодження штока, в свою чергу, рухаючись через блок пакету щільнень, дасть нам ще й витік оливи. Це означає, що амортизатор вийде з ладу. Гляньмо нижче на шток поршня. Тут бачимо спереду скол. Це типова ознака того, що автомобіль їздив без пилозахисного кожуха або ж відбійник та кожух були вже занадто старі та зношені. Від'єднались від опорного підшипника та сунулись вниз, тому й можуть статись такі пошкодження тут, спереду. Ось такі речі трапляються, і щоразу, коли це пошкодження проходить через ущільнюючий блок пакет олива, так виводиться назовні. Якщо ж ми спустимось нижче, то побачимо, наприклад, уже незначні втрати оливи тут вгорі.
Це означає, що щоразу, коли ми замінюємо амортизатори, треба зважати на стан пилозахисного кожуха та відбійника та одразу замовляти нові. Дивимось далі вниз. Ось тут у нас симетричні пошкодження. Це однозначно вказує на затискання в лищатах. Тобто тут просто перетиснули цю трубу, і тоді виникає проблема, бо деформувався і прохід робочого поршня всередині амортизатора. В такому випадку мало б сенс користуватись спеціальною призмою, інструментом, за допомогою якого амортизатор фіксується у безпечний спосіб. Нижче тут ми бачимо сайлент-блок нижнього кріплення амортизатора. Ця гумометалева втулка трішки виступає назовні. Це може свідчити про інші пошкодження. Давайте ще раз уважно оглянемо амортизатор. Отже, дійсно, ось тут уверху бачимо, з цього боку стерлося хромове покриття. Це вже, наприклад, може бути ознакою того, що автомобіль потрапляв в аварію. Тобто цілком вірогідно, що шток піддався високому боковому навантаженню. Тому маємо однобічне стирання шару хромового покриття. Те ж саме може статися, коли неправильно встановили комплект монтажних деталей. І ще останнє, але не менш важливе, те, що ми, на жаль, досі часто бачимо, наприклад, точно таку саму структуру пошкоджень. Але спричинено тим, що амортизатор було встановлено не вільно, як і належить, а з напруженням. Саме так, а під вільним встановленням мається на увазі, що колесо в ніші при закріпленні, в такій позиції, коли автомобіль стоїть на колесах, а не висить на підйомнику, і самі колеса висять без опори. Ось треба, як у нас тут, коли автомобіль саме стоїть на колесах. Ми вже встановили новий амортизатор, та різьбове з'єднання ще не зафіксоване. Зараз я його затягну і зафіксую з моментом затяжки, передбаченим автовиробником. Далі необхідне налаштування геометрії, куців коліс, щоб повністю забезпечити якісну функцію підвіски. І, звичайно, перевірка тест-драйвером. Як бачите, іноді маленька помилка може мати великі наслідки. Саме тому в Академії Більштайн на наших навчальних курсах даємо відповідну інформацію, щоб не виникало таких помилок. Проте також важливо, щоб усі в майстерні мали такі знання. Звичайно, це має сенс. Тепер уявімо, що в майстерню заїжджає автомобіль, з яким механік рідко мав справу. Що порадити в цій ситуації? Що ж, тоді краще спитати у нас, і, можливо, не один раз. Це означає, що ми уважно дивимося, щоб зрозуміти, яку допомогу ми можемо надати, як проконсультувати майстерню чи механіка, щоб вони змогли відповідно професійно відремонтувати автомобіль. І важливо, що ці онлайн-тренінги BILSTEIN Академії безкоштовні, тобто механікам або майстерні потрібно інвестувати лише трішки часу, щоб потім заощаджувати, уникаючи прикрих помилок. Та завжди мати задоволених клієнтів.